Спорт Лайф продовжує примножувати кількість елітних фітнес-клубів. Засновник мережі Дмитро Якимов підписав орендний договір з компанією Division на відкриття фітнес-клубу еліт-класу в торговому центрі Домосфера. Домосфера исключительно удачно розположена. Тобто я вважаю, що це, по большому счету, ключ к старой Новообуховской трассе, где исторически живет вся как бы, ну, бизнес-элита и политическая элита страны. А там делать нечего. То есть, ну, за исключением ресторанов, время провести там негде. Саме тому новий фітнес-клуб буде розрахований на жіночий та сімейний відпочинок. Основний акцент робитимуть на спа-комплекс. Крім цього, там працюватимуть фітнес-ресторан, дитячий клуб з басейном, а також сквош-корти. Для розміщення фітнес-клубу «Спортлайф» орендує на 15 років площу понад 3 тисячі квадратних метрів. При цьому група компаній стає одним із якірних орендаторів торгового центру «Домосфера». У нас немає орендаторів, у нас є орендобратія. И мы назвали это не просто для того, чтобы вывести свой глоссарий и своим языком одурманивать, так сказать, наших потребителей. А мы сделали это для того, чтобы в слове «брат» он увидел новое отношение к нему. Потому что если он будет успешным в своем бизнесе, значит наш общий бизнес будет успешным. Всім на подібному проєкті «Спорт Лайф» не зупиняється. В Києві наша задача як можна швидше відкрити 15 клубів. У нас на сьогоднішній день 8 підписаних контрактів. Ми зараз почали продвигатися в регіони. Ми відкриваємо перший наш регіональний центр із всіх міст Кривого Рогу. І опит наш показує, що коли ти розвернув цю маркетингову машину в сторону навіть не такого сравнительно небольшого міста, присвоїть ефект є. Тобто за півтора місяця ми продали більше 1500 абонементів. Оля Думанська, Леонід Горлань. Новини UBC.